YouTube через Бандикап. Заходите на цю ссылочку, я кину в описании. Нажимаете скачать, у вас має бути така програмка. Нажимаете на цю програмку, запустить, русский, далі, згоден. І далі скачуєте, далі ви скачали на робочий стол. Далі покажу, як вам далі настроїти. Входите за загальні, то вибираєте, куди ви будете знімати відео. Це Бандикап завжди по... Це вам не нужно, я вважаю. Далі відео. Тут старт-стоп, швидкість. Ви зайшли в будь-яку ігру, яку ви хочете знімати, і нажимаєте. У мене F15 я нажимаю. Кому нужна пауза, швидкість, брати собі цю клавішу. Далі, відображення курсів, нажимаєте ефект, кликів мишки, ефект. Далі опції. Все так робите, як в мене. Розмір цей файлу, кодек, яркість, кодек, що стерео, канал, часток. Нажимаєте ОК. Далі, щоб почати відео, нажимаєте на цю кружечок, нажимаєте і нажимаєте знімати. А як ви засняли відео, нажимаєте на цю папочку і покажуть тут відео. И будет тут видео. Я вам все объясню. Ставьте лайки. Ставьте лайки. И всем пока.